Ми маємо дивовижну природу з чудовими тваринами, рослинами, неймовірними пейзажами. І сьогодні в нашої студії із Запоріжжя приїхав гість, який усю цю природу бачив дуже близько. Ігор Лавров, ось такий сьогодні неймовірний гість. Ми покажемо і ваші альбоми, які вийшли, покажемо і календарі, і ще й роботи. Звичайно, ви дуже близько зіштовхуєтесь, ну я би сказала, навіть не зіштовхуєтесь, а зживаєтесь із цією природою, фотографуєте, знімаєте, у вас є макрознімки, просто неймовірні, ми теж побачимо. Скажіть, чому ви обрали саме такий жанр для себе? Ну, я хочу сказати, що з самого дитинства я люблю животних, природу, і постійно, ну, моя життя, ми жили вблизі балки, і я постійно з самого дитинства ходив гуляти і завжди наблюдав за дикою природою. Но уже спустя время, в 25 лет, в 2014 году, я стал фотографом. Поскольку мой отец был профессиональным фотографом, мне было немножко проще, потому что я был воспитан на его фотографиях, и я уже видел, как он снимает, старался достичь его уровня. И одним из самых интересных, что меня вовлекло в этот жанр, сразу я как-то начал фотографировать именно диких животных. А как вы это делаете? Они же полохливые, они могут тут стоять, и через 2 секунды их уже тут нет. Чи треба засідку какую-то делать? Не знаю, там тихесенько пробираться? На самом деле это очень сложный и такой кропотливый труд. Ми зараз бачимо вже ваші роботи, просто неймовірні. Ну, так, це дуже важко це зробити, але вам вдається. Здесь необхідно зрозуміти. Тобто природа, вона підпускає до себе тільки тоді, коли ти настроєний, коли у тебе хороші намірення. Якщо у тебе чисті мислі, ти настроєний не принести вреда, або у тебе хороші цілі, то она как будто принимает тебя и впускает в этот мир. Он на самом деле настолько интересный, что животные, они по-разному реагируют. У меня бывали встречи, когда дикие кабаны сами приближались ко мне и рассматривали меня как объект. Позывали. Да. Когда они смотрели, ну, мне казалось, что вот он сейчас нападет, но у него не было никакой агрессии, он доброжелательно посмотрел и пошел себе дальше. Ничего себе. Такие... Ну, я не знаю, это же можно злякаться. А вовки встречали вы? Ну, волков у нас нету в нашей местности, поэтому встречи были только с косулями, оленями, дикими кабанами, лисицами. Ну, дикий кабан теж може напасти. Це ж особливо в період весняний, можливо, коли в них дітки з'являються. Був у мене цікавий випадок, коли мені необхідно було зробити знімок для фотоальбому сімейства диких кабанів. Коли дітки тільки народились, ще зовсім крошечні, але самка з дітьми дуже агресивна. И она не подпускает к себе даже, ну, лучше вообще избежать эту встречу, потому что агрессия настолько, она может и напасть. Поэтому я, будучи на дистанции, фотографировал семью, но уже, скажем так, немножко начал провоцировать ее. И ей не нравилось, что мое присутствие ей не понравилось. Поэтому она решила меня прогнать, и в момент, когда я целился объективом, я упустил ее из вида. И когда я понял, что она несется на меня с огромной скоростью, мне просто пришлось убегать от нее и прятаться. Но слава богу, что она не бросает своих детей и всего лишь отпугнула меня, да. Потому что сохраняет она между ними дистанцию,
5 метров, и все. Та могла... Потому что они могут растеряться. Ну, а так могла бы догнать. Просто я себе не уявляю, що могло би бути. Але ну, вам треба бути готовим до будь-якої ситуації. Ну, йдете ви на полювання, ну, як не на полювання, але це свого роду, мабуть, полювання. Так? Это полювання, охота, конечно. Щоб зняти, знімок зробити ну, з добрими намірами, але ж тварини, колись, може, вони відчувають, що ви добра людина, а хтось думає, хто його знає, що там в голові у цього фотографа. От, моя любовь к ним, она чувствуется, и они как будто это чувствуют. Потому что спустя какое-то время я наблюдал за семьями косуль, и они уже стали как будто привыкать ко мне. Уже, я уже стал шутить. Так вы каждый день туда ходите? Практически. И уже такие юморески начались. О, смотри, опять этот фотограф идет. Особенно вот покажем. Давайте покажем эти работы. Тут, на самом деле, их близко видно. Вот этот снимок был сделан в прошлом году. И такой жанр юмористический. А ну, фотограф, сфотографуй нас разом з малою. Клас, дуже гарні. Ну, позують, видно. Да. Вони вже звикли, значить, вони вас люблять. І це ж заповідна зона, так? Это... Можна я трошки ще ближче покажу, поперегортаю сторінки. Такі, ну, просто заповідна зона, заповідна хортиця, ось так називається ось цей альбом. Ну, він... Це календар. Календар, так? Да. Ну, такий альбом-календар. Ми зараз подивимося ще з іншого боку, як це виглядає. Поперегортаємо сторіночки. Ось ще одна родина. Такі гарні, видно, що вони собі знаходяться в такому непоганому. Але тут хтось навіть цікава один... композиція, як вони повернули голови. Угу. І кажеться, що їх тут троє, а угу. На самом деле четверо. Тобто одна там одна кушає. Да. І вам для того, щоб зробити знімок, не просто треба їх показати, треба ще виставити світло, треба ще і фокус мати. Ну, тобто це стільки роботи треба одночасно зробити, і ще щоб не сполохати тварин. Ну, я вам розкажу один небольшой свой лайфхак. Так. Когда на закаті сонечко дає контровий світ, мне приходилось своими действиями заводить животных в то место, откуда будет контровая подсветка. Ничего то есть себе. Солнце, если светит с той стороны, я их, ну как, своим приближением пугаю, они идут в это место, и я выбираю удачный ракурс для того, чтобы получить уже художественный свет, такой как контровая подсветка и ну, фон, который вот подсвечивает и придает такой вот красоты. Ну, просто я себе не уявляю. Ну, квіточки, мабуть, с квіточками там простіше, можно уже обрати для себе. Чи треба теж підсвітити, може, якісь... Нет, тут без всяких подсветок, все в реальных условиях сфотографировано. Я не пользуюсь там какими-то световыми эффектами. Все происходит от того, как, ну... Ну, все вживу, така так? Така природа, да. Угу. Так воно. Ну, тим, мабуть, знімки ваші і унікальні, що тут все як є. Ще тут лютий, бачимо, да. Як гарно. Вот это на самом деле явление, когда зима потихоньку отступает, и первый, можно сказать, весна встречается с зимой и заявляют угу. О своих намерениях. На небе происходит такое необычное сияние. Вот. И... Дуже гарно. Це Дніпро, тут подивіться, ну, неймовірні такі кручі невеличкі там, і коли, це ж схід сонця, так? Не заходить? Це заход. Заходить сонце, захід сонця. Ну, дуже гарно, дуже. Далі дивимось. Тут можна, знаєте, як то кажуть, залишатися на кожній сторінці і дивитися ще дуже довго. Окрім тварин, ви ще і знімаєте комашок. Я бачила, там є багато да, у вас маленьких. Якщо перший рік, ну, я розкажу немножко. В 19-му році я випустив свій перший фотоальбом «Заповідна хортиця», то... Уже в 2020 году я перешел к своему следующему проекту. Это также заповедная хортица, но с разделом макросъемки. Угу. То есть это уже тот мир, который не виден нам как
То есть нужно углубиться, то есть опуститься на уровень травы и присмотреться при помощи, через оптику я пытаюсь передать вот эту жизнь. Ми зараз теж побачимо ще і той розділ, над яким ви працюєте в макрозйомці. Це вже трошки інший вид фото, але можна побачити його ближче. Це жучки, мабуть, комашки, да, метелики. Там веселі, за ними теж треба добряче там походити. Там такі веселі композиції. Це ж... Этому нужно уделять столько много времени, чтобы добиться результата, что на самом деле одна из самых сложных съемок. Потому что выбрать правильную композицию, ну, создать правильную композицию, выбрать ракурс. Это все время, и чтобы совпало так вот. Как можно было, вот, например, бачимо сонечко, воно ж збирається летіти. Да, вот этот момент. Як ви його ловите? Я пытался, ну, это, знаете, нету, все случайности не случайны. То есть ты должен просто находиться, все должно совпать. Время, место и твое предрасположение. То есть что ты хочешь получить. Если все это совпадается в твоих мыслях, в твоих намерениях и с желанием своим, то у тебя что-то получится. А ось тут от маки, подивіться, які вони червоні на такому тлі. Ну, это вообще колір. Шикарный снимок. Он сделан уже в сумерках. Последний такой свет, когда солнце уже опустилось за горизонт. И получается от неба отбивается и опускается свет, освещая уже поверхность совсем другим таким легким, тонким светом. Пане Ігоре, а вас от світ знає взагалі? Ну, тобто, окрім України, тут зрозуміло, що ми бачимо це все, для нас ця природа зрозуміла, а можливо, в інших країнах це теж було б відкриттям? Ви знаєте, я, ну, я як через соціальні сети пытаюсь публікувати свої роботи, і многие из зарубежных стран интересуются и даже приобретают мои фотоальбомы. Я отправляю их за границу. Они, кстати, с английским переводом. Угу. Вот, там, но есть, мы еще подивимось, там еще альбом. Интересные такие подписи. Вот, и они все переведены для того, чтобы иностранцы могли ознакомиться с текстом и содержанием. Ну, тут взагалі в мене немає слів. Коли дивишся на ці роботи, хочеться мовчати і просто спостерігати за тією неймовірною природою, за комашками, за рослинами. Знову ж таки, пейзажі дуже гарні, коли сонце і сходить, і заходить. І це треба увесь час там бути. Да. І треба ще вміти передати, не просто побачити, а знати, як показати ось цю всю красу. От следующая композиція – це моя любимая. Ой. Этим летом я снимал, но это называется «Жуки на пляже». Один уже класс. Прыгнул с веточки в воду, а второй готовится, но еще боится. Тот ему кричит: «Давай, прыгай». Это ж эмоции, это подивіться, просто неймоверные, дуже гарно. Это как в сказке, знаете, это, я пытаюсь своего зрителя вовлечь вот в такую вот фантастическую историю. Я ще бачила оте лисеня, ну це ж маки, знову ми бачимо ці маки, тільки що вони були, ну неймовірна робота, тут все є, дуже і чітке зображення, і на задньому плані розмиті знімки, червоний разом з таким сірим глибоким, ну просто неймовірне поєднання, і кольорів, і гами, всього, і композиції. У вас є, до речі... Благодаря, я хочу поблагодарити Дніпропетровську типографію, «Артпрес». Это в вашем городе я печатал этот календарь, это их заслуга. Тобто змогли передати, окрім ще знімків, да, треба ще передати на папері це все. На так, звичайно. Деле, это... Друг теж має велике значення. Ну, лисичку, ми цю вже бачили, така неймовірна лисичка. А розкажіть трошки про неї. Я про це лисенятко. Ой, це інтересна історія. Хотіла почути. Весною, в маї місяці, коли вони зовсім ще юні, вот. Я увидел лисью нору, и она была очень близко к лесополосе. Но они настолько пугливые, что подобраться к ним можно только вот из какого-то такого места незаметного.
Я обошел и зашел со стороны леса. Лисенок грелся на солнышке, чесался, игрался, ложился на один бок, на другой. Я это все наблюдал, мне было настолько интересно вот его проследить за его поведением. Вот. И только он слышал звук щелчка затвора в фотоаппарате, он сразу наострил ушки и стал прислушиваться. Но поскольку я сидел в лесу, а дистанция у нас была, ну, 30 метров. Ого. То есть это телеобъектив, треба, щоб да, це... который позволяет приблизить. Вот. Через время пришла их мать, стала подавать сигналы, и они все быстренько спрятались. Вот. Угу. После этого я нарочно обронил свой бутерброд, который оставил, решил немного подкормить их. Так, трошки їх підгодовуєте. Да. Ну, можливо, наступного разу вони вже не будуть вас боятися, будуть знати, що їх нагодують, і такий буде добрий фотограф, який просто знімає. Так? Не треба бігати і казати, я вам зараз поверну ще фотографію. Давайте ми подивимось ось цей ще календар. Заповідна, фотоальбом. Фотоальбом. Так, це вже ось. А, ви і великих теж знімали тварин, так? Тобто маленьких і великих, да, за розмірами. Угу. Это ж сімейство їхнє. Угу. Вот это вожак стаї. Угу. Так, дивимось далі, що тут. Угу. Ну, хочу так сказати, фотографу нужно иметь какие-то такие свои особенные фотографии, которые вдохновляют. Вот, например, после встречи с диким кабаном я лежал... Это той самый, який напав? Да. Я в заброшенном саду, в междуряде, я увидел, как он направляется ко мне. Но он еще меня не видел. Я лег на землю и лежа ждал, когда он приблизится. Но когда он подошел на расстояние снимка, я сделал несколько кадров. Его глаза посмотрели на меня, увидели, но он, не подавая вида, пятаком дальше продолжал что-то вынюхивать и шел ко мне дальше, навстречу. Мне уже становилось страшно, я не знал, что делать, или убегать, или оставаться. Это к тому, что на что способен фотограф ради фотографии. И я решил рискнуть. Я остался и стал его фотографировать. Он дальше приближался ко мне. То есть животному стало любопытно, кто это такой. А объясню почему. Когда ты лежишь на земле, ты практически незаметный и маленький, такой неприметный. Если ты ниже ростом, они не боятся. И у них... Происходит любопытство, они сами могут подойти, увидеть, кто же это там такой. Я не знаю, мені було б взагалі просто не те, що страшно. Я собі просто не уявляю, як це можна зробити. Ось ці всі такі неймовірні знімки. Ну, тут ми бачимо один великий, так, а тут декілька маленьких. Ну, ось, ну, кульбабки, то просто я просто перегортаю швидко, бо от часу не так багато. Я хочу, щоб ви остановились на ньому. Да. Так? Це одна з перших моїх робот. В 2014 году я впервые мені вдалося зробити хороший знімок. Это я, будучи, ну, в руках держал камеру всего 3 месяца, наверное. Еще неопытный, а практикант такой, пришел на Хортицу и хотел попрактиковаться. И вот мне удалось сделать такую фотографию, и она, можно сказать, революционная. То есть она продвинула меня вперед, я еще больше полюбил этот стиль и увлекся им. В конце альбома можно посмотреть даже эволюцию, что произошло с этой семьей, как поменялся олень. Ви знаєте, тут, пане Ігорі, тут стільки цікавого, і все тут є. Тут і дика природа, і ось і навіть блискавки, все тут можна побачити. Всі, мабуть, природні варіанти, які є, які ми бачимо, нічого собі, ми бачимо, як стрибає. Це на вас, ну, добре, що не на вас, але я думаю, що ще вам вдасться зробити дуже багато різних знімків.
бачимо, як летять ось птахи, як і змії. Тут стільки всього. Як ви це робите і не боїтеся? Тут є ще ваш портрет? Ваш? Да. І ваш вот. Тут. Ось, це ви, так? Ну, ви таким, мабуть, і ходите, так? В капелюсі? Я постійно. Вдягаєте це щось туди? Захисне чи ні? Чи так, як є? Ну, і так особих маскировочних средств у мене нету. Така неброска серая либо темная одежда, которая не имеет пестрых, мабуть, ярких так і цветов. Треба. А, можливо, звірі так до вас вже звикнуть, що будуть чекати, поки прийде фотограф і зробить непогані знімки. Ну, хочеться побажати вам натхнення, творчості, успіхів більше і далі, далі просуватися у цій справі. І, звичайно, будемо чекати вас у нашій студії, бо дуже хочеться побачити більше ваших робіт. Тож, сьогодні ми познайомилися з таким світом, ну, який є у нас. Це наша рідна Україна. Це те, що ми можемо побачити. І, звичайно, що кожен краплик нашої рідної держави, він може нас надихати на створення ось таких шедеврів, з якими ми сьогодні познайомились. Ігор Лавров – ось такий фотохудожник був сьогодні в нашій студії, так хочу вас назвати, бо насправді роботи гідні того. Ну і, звичайно ж, будемо раді, якщо ви ще раз покажете нам їх. Ну, а ми зустрінемось за декілька хвилин.